2014 році вони володарі гран-прі та першого місця в вокальному жанрі серед вокальних колективів всеукраїнського конкурсу «Музичний Олімп». У 2015 році друге місце серед вокальних ансамблів у міжнародному конкурсі «Зоряні мости». У 2016 році два перших місця в вокальному жанрі на всеукраїнському багатожанровому конкурсі «Мистець Подільський Зарипат», а також «Тріуфест» в місті Вінниці, керівники колективу Анатолій Слупський та Наталія Каченко. Вокальний ансамбль «Зорці». До неба стрибай, разом з нами давай.